OMTV.ua, про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Імовірність прямої участі Білорусі у війні в Україні залишається низькою. Про це повідомляє Американський інститут дослідження війни. Лукашенко продовжить надавати російським силам доступ до повітряного простору Білорусі, щоб продемонструвати Путіну хоча б якусь номінальну підтримку. Експерти також повідомляють, що російські війська не розпочинали наступальних дій на південному напрямку та зосередились на утриманні своїх оборонних позицій. А тим часом українські війська вдарили по російських складах боєприпасів та командних пунктах в Херсоні та в Запорізькій області. І тепер окупанти перенесли місце розвантаження військової техніки з Олешок до Раденська, подалі від Херсона. Ймовірно, відповідь на посилення ударів Збройних сил України по російській військовій інфраструктурі в місті та його околицях. Інститут дослідження війни також повідомив, що російські війська готуються до бойових дій у місті, на випадок, якщо український контрнаступ досягне Херсона. А зараз, власне, про це поговоримо з Кирилом Сазоновим, політологом, військовослужбовцем Збройних сил України. Вітаю вас, пане Кириле. Доброго дня. Отже, слава, героям слава. Отже, дії Росії в цій ситуації більше, знову ж таки, ми про це багато говорили, схожі на прямий геноцид щодо України. І як от, на ваш погляд, росіяни самі собі пояснюють те, що вони зараз роблять? Адже, будучи при здоровому, як то кажуть, розумі, і при, от не знаю, мати подобу людини, діяти отак, от як діяли в Третьому рейху, от як вони собі це пояснюють? Вы знаете, для меня это загадка полная. Я не могу понять, что должно быть в голове у людей, и можно ли их называть людьми, которые на все это смотрят и все это воспринимают нормально. Но взять вот вчерашний эпизод, в субботу прилетела поздно вечером ракета в Часовьяр. Это маленький город, там осталось от силы 10 тысяч человек населения, он кроме как огнеупорными кирпичами ничем не известен. Там ни воинских частей, ни баз, ну ничего нет. Он между Бахмутом и Константиновкой потерялся, его даже местные без карты не найдут. Ну, то есть, и вот взять и просто лупануть несколько ракет, чтобы хотя бы одна долетела в жилой дом и закопать под завалами уже 18 погибших, ребенок 9-летний, мама его. Ну, как это вот, вот как это себе объяснить? Я даже не могу понять. То есть, что в головах у русских, что, ну, понятно, что в головах у их вождей ничего человеческого не осталось, но что люди про это думают? Они встают спокойно, завтракают, идут на работу, возвращаются домой, смотрят телевизор, занимаются любовью с женами. И вот как-то вот все это нормально. Фон в это время их страна, их соседи, их знакомые занимаются просто убийством мирного населения. И нельзя отгородиться от информации, не секрет, что на границе с Украиной они построили 18 или 19 фильтрационных лагерей из того расчета, что получится быстро оккупировать и украинцев отправлять фактически в фильтрационные лагеря. То есть это действительно четвертый рейх. Хотели третий Рим, получился четвертый рейх. Что в душе, что в голове. Как они ходят в церковь потом, и как их благословляет Гундяев на все это. Я просто не могу, это не совпадает с нормальной логикой человека. Это какое-то действительно отдельное племя, которое живет по совершенно своим законам, и мы их не понимаем. Мы говорим, вроде бы владеем часто мовой оккупанта лучше, чем он сам, но смысловые значения совершенно разные. Мова оккупанта – дуже цікава річ, адже дуже багато із тих, хто… І що в нас звільняти, казали, що ну тут же ж в нас чекають із хлібом сіллю, у нас же тут всі, от ми ж типа єдиний народ. На ваш погляд, оце відчуття єдиності, воно з нашого боку, звісно, старлося. А з їхнього боку стирається чи ні? Діло в тому, що відчуття єдиного народу у них було завжди своєобразним. Тобто українці – це якби почти один народ, це молодші браті. Заблудившиеся мрачные плохенькие братья. Такие, плохенькие. Да, то есть, ну, такие, которых нужно воспитывать, учить. А потом, когда они видели, что младшие братья, оказывается, живут гораздо лучше материально, свободнее, путешествуют по миру без виз, зарабатывают нормально. Их это очень разозлило. Ну, почему? Почему плохой, недостаточно грамотный, недостаточно умный, заблудившийся младший брат вдруг живет лучше правильного старшего? Естественное желание наказать, чем они, в принципе, и занимаются. Гаразд. А чи покарання для них самих прийде, на ваш погляд? І яким воно взагалі буде? От що таке українська перемога для вас? Покарання для них уже приходить, приходило і буде приходити.
тем, кто пришел незваным гостем, Збройные силы Украины передают большой привет и отправляют домой досрочно в пакетах или отдельно с частями тела. Увы, это грустно, это сурово, но мы для этого и шли. С непрошенными гостями по-другому и не поступают. Другое дело, что будет с теми, кто молчаливо это поддерживал, кто тихо жевал дома бутерброды и смотрел, как убивают украинцев их соседи. Понятно, что верхушка либо не доживет до суда, либо будет отвечать в Гааге, или будет новый Нюрнбергский процесс. Наверное, мы его проведем как вариант в Мариуполе. Возможно, будет другое. А в целом Россия будет изолирована и будет проведена, как в свое время в Германии, долгие годы процедура денацификации, чтобы люди осознали свою вину. На это наверняка в Германии отняло несколько десятилетий, наверное, в России отнимет не меньше. Но обязательно все будут отвечать. И непосредственно исполнители преступлений, и те, кто отдавал приказы, и молчаливые соучастники. А зараз поговоримо про Херсон, про херсонський напрямок, один із найгарячіших, там, де є великі очікування, там, де йде, там, де йдуть, власне, чималі бої. Поговоримо про це із Сергієм Хланом, депутатом Херсонської облради і військовим Збройних сил України. Пане Сергію, радий вас бачити знову. Доброго дня. Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні. Ну, ми бачимо, як вночі палало на Херсонщині, як Нова Каховка поблизу, там біля вас недалеко, вибухали ці склади. Ну, якої пісні співають зараз росіяни, бачачи те, що прилітає їм на голови, не даючи їм навіть там, можливості, не знаю, сходити до горщика спокійно, щоб не оглядатися? Ой, ви знаєте, росіяни в своєму духі, в духі бавовни. І, до речі, вчора спочатку задався ранок, бо зранку якраз так само в районі Новій Каховці, а саме в Таврійську, в промзоні, було влучне попадання в склади орків, а саме там була база, яка розташовувалась системи протиповітряної оборони і радіолокаційні системи. Пересувний командний пункт, одна з систем залпового вогню, яку тоді не впізнавали люди, що це за система, наскільки вона розкорочена була. Це відбулося зранку в Таврійську, і знаєте, ще зранку в Таврійську окупанти почали розносити, та там пуста база була, всі виїхали, нас попередили, ми знали і так далі. А ввечері то вже відбувся такий, знаєте, твердий салют, який окупанти вже не знали, як коментувати. А що там коментувати? Тому що та кількість зарядів залпового вогню, яку вони звезли туди разом з паливно-мастильними матеріалами, кажуть, що там близько 50 машин було, близько 1000 тонн систем залпового вогню. І саме вони вибухали, детонували, і очевидці кажуть, що і сьогодні, що і зараз ще йде невелика детонація, і йде дим саме з того місця. Це промзона Нової Каховки, а окупанти почали казати, українці вдарили по ГЕС. Розумієте, що це буде? Все затопи. Ну це не ГЕС, і це подалі від ГЕС. Друга версія була, вдарили в лікарню. Третя версія була, вдарили в житлові будинки. Але все це абсолютно неправда, тому що це промислова зона Нової Каховки. Це дійсно не дуже далеко від ГЕС, але все ж таки далекувато від ГЕС. А від лікарні так ще далі. Тобто розпропаганда працює наповну. Зараз вони стверджують, що це вибухали склади з селітрою. І знаєте, ще я дуже сміявся, коли в каховських пабліках, в пропагандистських, я побачив, що це саме Хланя склади з селітрою. Ну, дуже смішно, звичайно. Але ось так. А для чого вам стільки селітр, пане Сергію? Я не знаю. Мабуть, для того агропідприємства, яке в мене відібрали орки, вони його націоналізували, мабуть, тепер селітро денацифікували. Ну, це ж, знаєте, слухати орків, це себе обманути. Але якраз таке точне влучення і вибивання запасів складів саме в тилу. І тепер вже оркам, знаєте, все далі і далі треба відтягувати свої боєкомплекти, свою техніку. Тому що ми вже влучно їх гатимо. І Чорнобаївка, яка була вчора, позавчора і позапозавчора. Тобто абсолютно три таких системних влучання в Чорнобаївку і знищення там складів. Тому що там так само була шалена детонація. І мені херсонці вчора телефонували і казали, що навіть в будівлях Херсону тарілки на полках підскакували.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.